Боротьба між агропідприємствами у селищі Картамиш Первомайського району продовжується у суді. Конфлікт між фірмами «Добрий господар» та «Фермер Агро» відбувся, коли прийшов час збирати врожай. Сіяли соняшник орендатори з «Фермер Агро». Вони отримали паї від селян, які до осені минулого року здавали їх доброму господарю. Проте договори були розірвані за згодою сторін через борги орендаторів. Спочатку власники доброго господаря з цим погодились, але потім, як стверджують «Фермер Агро», незаконно скасували їхні договори оренди через комісію з розгляду скарб у сфері державної реєстрації прав. ТОВ СП «Добрий господар», його керівник Камінська Анна Анатоліївна, в тому числі знали про те, що наше підприємство прозоро, відкрито обробляє ці земельні ділянки на законних підставах. Їй це було достовірно відомо. Наші підприємства використовують виключно правові основання для того, щоб добитися справедливості. Як бачите, ми зараз зустрічаємося в суді. Ніяких тітушок. Я тут один, як ви бачите, противна сторона. Тут і адвокати, і пайщики. На черговому засіданні господарський суд постановив, що правда на стороні «Фермер Агро» та виконавчої служби, яка діяла в інтересах фірми. Суддя при цьому заявив, що його змушували прийняти протилежне рішення. На мене чинився тиск. Як на суддю, як на громадянина і як на батька. Від непрофесійних дій так званих журналістів, деяких інтернет-видань, страждає моя гідність та репутація. І це стосується не лише мене, а й моєї неповнолітньої доньки. Суддя вже повідомив про тиск до Вищої ради правосуддя та Генеральної прокуратури. Іван Сухомлінов, медіагрупа «Об'єктив».